Так, офіційно ж російська армія не воює в Україні. А тиждень тому президент Путін підписав закон, яким введено додаткові компенсаційні виплати для сімей тих військових, які зникли безвісти чи загинули саме під час військових навчань. Адже саме участь у маневрах на території Ростовської області, скажімо, російська армія камуфлює своє збройне вторгнення в український Донбас. І з'являється дедалі більше доказів цієї агресії, в результаті якої неодмінно гинуть російські військові. Ті, чиї могили потім соромливо приховують, як власне, сам факт участі у цій неправедній для Росії війні. Тетяна Шустрова далі про це докладно. Російські військовослужбовці гинуть на Донбасі тисячами, а географія їхніх підрозділів розширилася вже до крайньої півночі – Баренцевого моря. Про це свідчать секретні карти Генерального штабу Російської Федерації, знайдені українськими військовими з командування «Північ» після знищення російських підрозділів, що воювали на боці терористів. Я покажу робочу карту, про яку я говорив. Ось тут вверху дуже добре написано «Генеральний штаб Російської Федерації». Ось вверху. Генеральный штаб Российской Федерации. Вот обстановка, которая нанесена на эту рабочую карту. Значит, здесь распределены сектора между подразделами 76-й поверхно-десантной дивизии, 15-я окремая мотострелковая бригада, та, которая называется «Миротворча», і зведений БТГР Северного флоту. На цій детальній військовій карті Генштабу РФ – райони Луганської області на кордоні з Росією. Тут вказані місця передового десантування російських військ. Ось, зокрема, зона відповідальності зведеної батальйонно-тактичної групи Північного флоту. Російською ця військова абревіатура звучить як СБТГР-СФ. На підтвердження того, що флот воює в Україні, свідчить і ця перехоплена телефонна розмова військовослужбовця 200-ї окремої мотострілкової бригади Північного флоту Російської Федерації та військовослужбовця в запасі. Діалог дуже схожий на достовірний. Сколько там виходить у мене? Три рази на Луганський, два рази на Донецьк. От уже коли на Донецьк їздили, тоді от і влупили. 2000 человек наших погибло и печенги. А там стоят морпехи, они стоят, я не знаю, где они там, на аэродроме стоят, что ли, где, потому что там мы всю ночь тоже, когда свободное время есть, там же эти грады, смерчи, 7 дней в неделю, 7 ночей, и днем, и ночью возили эшелоны, они как роботы разгружали это все. Там, короче, наши там дают... Конечно, мы всегда там... Рядышком всегда, везде, куда нужно, отвезли в поле, выбросили, они там уже сами чуть-чуть тащили, растянули. То есть все оперативно. Ну, да, один раз. Ну, я прям, аж загордился нашей армией. Прям. Що таке згадувано в діалозі Печенга, ми розпитали у російської правозахисниці Олени Васильєвої, котра займається пошуком російських військових, загиблих в Україні. Жінка родом з Мурманської області, і розшифрувати цю розмову їй було нескладно. Печенга – это такой район в Мурманской, район Мурманской области. Он находится почти на самом берегу Баренцева моря и граничит с Норвегией. Там достаточно жесткие условия, потому что это совсем крайний север, это вечная мерзлота. И там находятся наши морские пехотинцы, там находятся десантно-штурмовые бригады. Там достаточно много воинских частей, которые занимаются всем этим. Ну и самая известная, самая знаменитая база – это спутник, где готовится спецназ, самый считается лучший и мощный в России. Васильева стверджує, що із її власних джерел Північний флот воює в Україні. У нас проходила подобная информация, причем не только 200-й бригады. У нас проходила информация о том, что и спутник Печенга, и Линахамари, Алакурти, то они тоже участвовали. Более того, насколько я очень хорошо помню, мне звонили жены ребят-контрактников, которые были отправлены на так называемые учения, и одну из групп удалось, в общем-то, вернуть назад именно благодаря женам, которые с Северного флота, то есть вот прямо из Мурманской области, звонили и требовали, чтобы мужья прекратили
потому что они понимали, видели, что убивать украинский народ под видом учений, ну, это просто подлость. За офіційною інформацією, солдат, що повернулись в Мурманську область вантажем 200, лише двоє. Однак неофіційно їх щонайменше 100. Як стає зрозумілим із перехопленої розмови, в цілому в Україні загинуло кілька тисяч росіян. Ну, коли гуманітарку охраняли, бачили, коли ми ж в гуманітарці сиділи. В кабинах, там в кузове сидели, блин, народу, да, третий КамАЗ нас убил, не знаю, какие-то ушлепки прям, ну, возле колеса, короче, колесо подпрыгнуло, от этого разорвалось до осколков, и мы нахуй кувырком все. Снарядом или мины подорвало вас? Да, этим, как его, гранатометом, что ли, чем они там, минометом. А не было такой информации-то? А кто вам скаже, що там 2000 чоловік погибло наших, теж об этом не знав, коли приїхав туди, там охренів. Те, що гуманітарний вантаж, котрий направляла до нас Росія, насправді мав на меті вбивати громадян України, підтверджує і Олена Васильєва. Грузы, которые привозились к вам в Украину, доставляли большое количество солярки и доставляли большое количество завуалированной техники. Стає зрозумілим, що Російська Федерація направляла воювати в Україну не лише контрактників, але й строковиків. Они, знаешь, прибывали туда для того, чтобы, как сказать тебе, сопровождение гуманитарки какой-то там, гуманитарного этого груза, подвоза боезапасов, короче, 2000 человек наших погибло, и печенги, и срочная служба, и сразу срочников оттуда убрали, всю контрактную службу туда присылали. Вот так. А погибли-то в бойових действиях или в результате обстрела? Правозахисниця розповідає, чому саме строковиків терміново замінили. Срочники були введені в самому початку воєнних дій, в от, масированих воєнних дій, в августі і початку сентября. Потом в связи вот с этой шумихой, которую мы смогли поднять и через группу, и вместе с вами, кстати, журналистами, Министерство обороны вывело срочников, вот по нашим данным, однако заменило контрактниками. Но здесь очень такая тонкая грань, потому что ребята, которые отслужили полгода, будучи срочниками, они могут подписать контракт и стать автоматически контрактниками. Нині загальна кількість загиблих в Україні російських військових вимірюється щонайменше 4000, каже правозахисниця. Я думаю, что вот этот ближайший месяц, уже ноябрь, он покажет, какое количество матерей начнет искать своих детей, которые не вернулись из армии. А что касается общей суммы, общего количества погибших, ну, видите, опять же, эта сумма, это количество плавающее. То есть это количество людей плавающее, потому что мы не можем находиться точно на месте вот этих вот боев. Однако до 4500 цифра – это уже 100%. Крім того, тисячі російських військовослужбовців нині значаться зниклими безвісти. А оскільки попри оголошене перемир'я, жорстокі бої продовжують тривати і під Дебальцевим, і під Маріуполем, і під Донецьким аеропортом, очевидно, їхня кількість буде збільшуватися. Однак навіть попри кричущі докази, Росія не квапиться визнавати втрати своїх військових формувань, чия географія розширилася до регіонів вічної мерзлоти. Для Москви ця війна безчесна. Саме тому керівники держави і воєначальники ганебно мовчать. Хто вам скаже, що там 2000 чоловік погибло наших, теж об этом не знав, коли приїхав туди, там охренів. Те, що гуманітарний вантаж, котрий направляла до нас Росія, насправді мав на меті вбивати громадян України, підтверджує і Олена Васильєва. Грузи, які привозились к вам в Україну, доставляли большое количество солярки і доставляли большое количество завуалированої техніки. Стає зрозумілим, що Російська Федерація направляла воювати в Україну не лише контрактників, але й строковиків. Вони, знаєш, прибували туди для того, щоб, як сказати тобі, сопровождение гуманітарки якогось там, гуманітарного этого груза, подвоза боезапасов, короче, 2000 человек наших погибло, и печенги, и срочная служба, и сразу срочников оттуда убрали, всю контрактную службу туда присылали. Вот так. А погибли-то в боевых действиях или в результате обстрела? Правозахисниця розповідає, чому саме строковиків терміново замінили. Срочники були введені в самому початку воєнних дій, в от, масированих воєнних дій, в августі і початку сентября.
Потом в связи вот с этой шумихой, которую мы смогли поднять и через группу, и вместе с вами, кстати, журналистами, Министерство обороны вывело срочников, вот по нашим данным, однако заменило контрактниками. Как роботы разгружали это все. Там... Короче, наши там дают... Конечно, мы всегда там... Рядышком всегда, везде, куда нужно, отвезли в поле, выбросили, они там уже сами чуть-чуть тащили, растянули. То есть все оперативно. Ну, да, один раз. Ну, я прям, аж загордился нашей армией. Прям. Що таке згадувано в діалозі Печенга, ми розпитали у російської правозахисниці Олени Васильєвої, котра займається пошуком російських військових, загиблих в Україні. Жінка родом з Мурманської області, і розшифрувати цю розмову їй було нескладно. Печенга – это такой район в Мурманской, это, да, район Мурманской области. Он находится почти на самом берегу Баренцева моря и граничит с Норвегией. Там достаточно жесткие условия, потому что это совсем крайний север, это вечная мерзлота. И там находятся наши морские пехотинцы, там находятся десантно-штурмовые бригады. Там достаточно много воинских частей, которые занимаются всем этим. Ну и самая известная, самая знаменитая база – это спутник, где готовится спецназ, самый, считается, лучший и мощный в России. Васильєва стверджує, що із її власних джерел Північний флот воює в Україні. У нас проходила подобная информация, причем не только 200-й бригады, у нас проходил... Здесь распределены сектора между подразделами 76-й повітряно-десантной дивизии, 15-я окремая мотострелковая бригада, та, которая называется «Миротворча», і зведений БТГР Северного флоту. На цій детальній військовій карті Генштабу РФ – райони Луганської області на кордоні з Росією. Тут вказані місця передового десантування російських військ. Ось, зокрема, зона відповідальності зведеної батальйонно-тактичної групи Північного флоту. Російською ця військова абревіатура звучить як СБТГР-СФ. На підтвердження того, що флот воює в Україні, свідчить і ця перехоплена телефонна розмова військовослужбовця 200-ї окремої мотострілкової бригади Північного флоту Російської Федерації та військовослужбовця в запасі. Діалог дуже схожий на достовірний. Сколько там виходить у мене? Три рази на Луганський, два рази на Донецьк. От уже коли на Донецьк їздили, тоді от і влупили. 2000 человек наших погибло и печенги. А там стоят морпехи, они стоят на, не знаю, где они там, на аэродроме стоят, что ли, где, потому что там мы всю ночь тоже, когда свободное время есть, там же эти грады, смерчи, 7 дней в неделю, 7 ночей, и днем, и ночью возили эшелоны. Они... Информация о том, что и спутник Печенга, и Линахамари, Алакурти, то они тоже участвовали. Более того, насколько я очень хорошо помню, мне звонили жены ребят-контрактников, которые были отправлены на так называемые учения, и одну из групп удалось, в общем-то, вернуть назад именно благодаря женам, которые с Северного флота, то есть вот прямо из Мурманской области, звонили и требовали, чтобы мужья прекратили бой, потому что они понимали, видели, что убивать украинский народ под видом учений, ну, это просто подлость. За офіційною інформацією, солдат, що повернулись в Мурманську область вантажем 200, лише двоє. Однак неофіційно їх щонайменше 100. Як стає зрозумілим із перехопленої розмови, в цілому в Україні загинуло кілька тисяч росіян. Ну, коли гуманітарку охраняли, везли, коли ми ж в гуманітарці сиділи. В кабинах, там в кузове сидели, блин, народу. Третий КамАЗ нас уехал, не знаю, какие-то ушлепки прям, ну, возле колеса, короче, колесо подпрыгнуло, от этого разорвалось до осколков. И мы нахуй кувырком все. Снарядом или мины подорвало вас? Да, этим, как его, гранатометом, что ли, чем они там, минометом. А не было такой информации? Так, офіційно ж російська армія не воює в Україні. А тиждень тому президент Путін підписав закон, яким введено додаткові компенсаційні виплати для сімей тих військових, які зникли безвісти чи загинули саме під час військових навчань. Адже саме участь у маневрах на території Ростовської області, скажімо, російська армія камуфлює своє збройне вторгнення в український Донбас.
І з'являється дедалі більше доказів цієї агресії, в результаті якої неодмінно гинуть російські військові. Ті, чиї могили потім соромливо приховують, як власний сам факт участі у цій неправедній для Росії війні. Тетяна Шустрова далі про це докладно. Російські військовослужбовці гинуть на Донбасі тисячами, а географія їхніх підрозділів розширилася вже до крайньої півночі – Баренцевого моря. Про це свідчать секретні карти Генерального штабу Російської Федерації, знайдені українськими військовими з командування «Північ» після знищення російських підрозділів, що воювали на боці терористів. Я покажу робочу карту, про яку я говорив. Тут вверху дуже добре написано «Генеральний штаб Російської Федерації». Вот вверху. Вверху. Генеральный штаб Российской Федерации. Вот обстановка, которая нанесена на эту рабочую.